Річницю франко-німецької дружби відзначили у посольствах обох країн в Україні. Дійство влаштували у мистецькому арсеналі. На відзнаку 50-го ювілею запросили як представників дипломатичного корпусу, так і українську, німецьку та французьку молодь. Аби нагадати студентам про цінність Єлисейського договору, гості могли ознайомитись з архівними документами на стінах, а також на спеціально встановлених телеекранах. Нагадаю, договір про дружбу між Німеччиною та Францією був підписаний у 1963 році. Цим документом Конрад Аденауер і Шарль де Голь започаткували франко-німецьку дружбу між двома народами, які сотнями років були затятими ворогами.